вас еще свежий список от предупреждений, когда будут у меня спешные руки, от которых вызвано безоговорочное попадание старшего следствия процессуального запобежного заходу в Германии Петварда, по вынушению Мусова Игоря и Игоря Чепутина, нарушение криминальных правопорушений, предпачных. Члены 2 статьи 270, члены 2 статьи 272 Кримінального кодексу України застосовано до в'язнів, які будуть домашні арешти, певний час дати залишити до змін. Ухвала, скажімо, після перетинання підлягає на призаконну силу в момент оголошення. Повний текст ухвали до оголошення 22 лютого 21 року, 15 годині 30 хвилин. Судді підписи, суд прийнято рішення, почули, зрозуміло. Так? Все було зрозуміло, що закрили передбачення.